Бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з безпочатковим твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим твоїм духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість пресвятає Богородице, спаси нас. Веснішу і тілу вимів недріння, насламішу і серах вимів. Щоб зістіння Бого Слово породило сущу Богородицю, тебе величає. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високо преподобний, Отче благослови. Христос, що живими і мертвими, володіє істинний Бог наш.